Салям алейкум, усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР Прайм. Його ведучий я, Ідер Мождабаєв. Я вас усіх вітаю, радий бачити всіх, хто дивиться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, і в різних країнах світу, де дуже багато людей, яким не байдуже до того, що в нас відбувається. Відбувається в нас велика війна. І дуже важливо в цій війні нам зберігати постійну підтримку людей, які знаходяться не в Україні, але докладають максимально зусиль для того, щоб наша армія якнайшвидше перемогла, щоб наші бійці були забезпечені максимально чим потрібно, щоб наші підрозділи отримували те, що необхідно. І такі люди роблять свою роботу, якщо це можна назвати роботою, щодня і ще до повномасштабного вторгнення, а тим більше після, на початку цієї війни на знищення України. Тому я останнім часом віддаю перевагу спілкуванню з людьми, які, може, і не є медійними особами, але користь від того, що вони роблять, вона перевищує будь-що насправді. І сьогодні я навіть трохи хвилююся, вони теж, напевно, хвилюються, бо виявилося, що це всіх прекрасних людей, яких я маю честь особисто знати, це перше таке велике інтерв'ю. Що я можу сказати? Для мене це теж велика честь представити вам людей з Естонії, людей, які живуть у Талліні, людей, які створили і працюють в організації, яка називається Громадське об'єднання, або, точно скажуть вони самі. Представляє Роман Муттік, засновник та голова НКО САБ.ЮА, і Оксана Несміян, координаторка, відповідно, НКО САБ.ЮА, місто Таллін, країна Естонія. Салям алейкум. Привіт. Радий вас бачити. Я тут, бачите, теж вдягнув нашу... І сподіваюся, поспілкуємося. Я трохи погано чую. Якщо режисер трохи додасть звуку, буде класно. Бачите, я теж в уніформі САБ.ЮА, яку мені подарували Оксана з Ромою під час того, як ми проводили там аукціони в Талліні і Вільнюсі. До речі, дуже успішно. Це такі, знаєте, епізоди, точковий збір коштів на конкретні потреби. Тоді ми зібрали щось за 2 аукціони біля 40 тисяч євро з людей, яких запросили, яких заохочували, яких знають, і які, в свою чергу, люблять цих людей, САБ.ЮА. Тощо, щоб зовсім ідентифікувати, що це таке, я скажу, що третім тут в цій кампанії, там більше людей гідних, яких я знаю, але третім в трикутнику такому, найбільш публічний такий кут цього трикутника, це Аркадій Бабченко, колишній телеведучий телеканалу ОТР, а зараз він десь там займається якимись справами, а я спілкуюся з Ромою і Оксаною. І одразу я хочу, щоб всі зрозуміли. Перше, чому тут? Тому що наші друзі, тому що допомагають окремому кримському штурмовому батальйону. І давно, і ще коли це рота була вогневої підтримки під керівництвом Ленури Исляму. І це продовжується. І щодня ми збираємо, вони збирають для нас на необхідне. Щось я забагато розмовляю на початку. Я хочу дати слово або Оксані, або Роману, щоб вони розказали, що таке є САБ.ЮА в Талліні, Естонія, чим вони займаються з початку війни і чим займаються просто зараз. Прошу вас, мої любі друзі. Привіт. Дякую, що запросив. Я тут почну. Так, ми заснували нашу організацію 1,5 роки тому, коли почалося повномасштабне вторгнення. Основною причиною було те, що 26 лютого ми шукали, як допомогти Збройним силам України, і мені зателефонував мій брат, який пішов добровільно захищати країну, і каже, що Рома, треба допомогти нам з спорядженням, і таке інше. Я кажу, будемо шукати.
Він каже, гроші є. Потім телефонує через 2 дні, каже, на жаль, ми вже витратили гроші, і грошей немає, але потреба є. Ну що, треба було якось гуртуватися, шукати можливості, організовувати закупку, першу відправку, і так почалося. Ось це так, як створилося наша маленька організація. На той час ми допомагали одному окремому підрозділу, а потім вже почали долучатися до допомоги іншим підрозділам. І так з'явилася у нас тоді рота вогневої підтримки, і імені Номана Челебіджихана ми почали допомагати Ельнуру також. Ось, і зараз вже ми немало відправили вантажів з допомогою машин десь більше сотні вже, мабуть, на суму більше 1 мільйона євро, це точно, і продовжуємо допомагати до перемоги. Будемо це робити, тому що якщо не ми, то хто? І ми насамперед дуже хочемо, щоб у наших хлопців було все необхідне, як ти правильно сказав, для того, щоб захищати, боронити землю та скоріше вже вигнати окупантів з української землі. Оксано, маєш щось додати до Роми? Ні, все абсолютно точно. Він не сказав, що от якраз перший мітинг, який був після повномасштабного вторгнення, на який ми пішли, і там випадково зустріли пана Бабченко, і там випадково познайомилися, і там почалася оця колаборація. А ви не були знайомі взагалі до того часу, ні? Ні. Цікаво. Ну, і що, як ви домовилися з Бабченком? А він, ви знайшли один одного і створили організацію, там ще декілька людей. Ну, взагалі, знаєте, ви кажете, наша маленька організація. Ну, по-перше, розкажіть, скільки людей в вашому складі і скільки допомагає, щоб масштаб зрозуміти. Да? І коли ви кажете маленька, а при тому 100 автівок, я перепрошую, вантажівок тим більше, багато серед них швидких багато. Я це все бачив особисто і руками все це, я забув українське слово «трогал». Торкав. Ой, я перепрошую, розуму взагалі немає вже. Ось. І тому я просто свідчу, це великий, дуже великий обсяг того, що є допомогою від Sub.ua. Розкажіть, наскільки масштабна ваша робота і як до неї долучитися? Ми ж для користі робимо цей етер теж людям, які як живуть в Естонії, так живуть в Європейському Союзі. Я, наскільки розумію, вашими донорами є люди, які знають вас, які знають Аркадія Бабченка, які знають іще там ваших друзів по всьому світу. І ви закумулюєте гроші не лише естонські, із західних країн, не знаю, з Америки, а може і з Росії. Так, у нас донори долучаються з усього світу. В першу чергу це ті, хто читає Аркадія Бабченка, тому що він наш головна інформаційна підтримка йде від нього. Тобто він постійно допомагає. Почалося все з того, що так, як каже Оксана, ми зустрілися, почали спілкуватися, і одразу ми попросили в нього допомогу. Він там поміркував, в якому форматі це може бути. Тобто ми кажемо, в мене є брат, ми будемо купувати спорядження, треба там зібрати гроші, допоможи, будь ласка. Все, то з цього все почалося. Зараз у нас, ми дійсно невелика, у нас немає багато людей у штаті. У нас зараз 3 людини у штаті, плануємо ще брати, і десь біля 20 волонтерів, які нам постійно допомагають. Тобто допомагають збирати спорядження, допомагають це все вантажити у машини, відправляти, везуть машини до України. Безпосередньо навіть деякі люди, естонці місцеві, роблять доставку там
Константинівка, таке інше. Тобто на першу лінію. Дуже, дуже відважні люди. Це наш водій Ян, який постійно нам допомагає. І він такий відчайдушний. Я ж кажу, тут, знаєш, про них кажуть, що естонці взагалі абсолютно сміливі люди. Вони спокійно їдуть там, де не кожен навіть і військовий там без страху буде почуватися. А він, Ян, такий спокійний, інші люди теж естонці, хто привозили, там кажуть, а що, ось тут ми вам це привезли, там все бахає-бухає. Ось такий народ. До речі, Естонія ж країна, яка найбільше допомагає з бюджету, відносно бюджету для своєї країни, Україні. А щодо суспільства естонського, щодо естонців, що можете сказати? Про людей я маю на увазі. Оксан. Рома вимкнувся. Я б хотіла ще додати, ти питав, як долучитися до нас. Нам завжди потрібна інформаційна підтримка. Тобто люди, які можуть зайти на Фейсбук, на канал Аркадія Бабченка, поширити, лайкнути, зробити комент на нашій сторінці Фейсбук на каналі Аркадія Бабченка, це для нас велика допомога, яку може нам надати кожен, який бажає це зробити. І ми дуже за це дякуємо всім. Про підтримку. Підтримка є, я її відчуваю, я її бачу по тому, як люди, сітки, маскувальні, ти був в Талліні, в Айтанкайста, вони продовжують, вони збільшують, вони роблять нові розробки, дуже цікаві в них є ідеї, які вони будуть тестувати з місцевими військовими і пропонувати українській армії. Тобто це не те, що там сітки вони як були, вони звичайно такі і є, але вони продовжують реально далі. Плюс волонтери долучаються постійно, громадяни Естонії. От зараз у нас був великий караван машин, і долучилися нові волонтери, поїхали, хтось поїхав до Львова, хтось поїхав до Києва. Тобто я не бачу і не відчуваю, що підтримка якось зменшується. До речі, Оксана, Романе, я б хотів, щоб ви трохи розказали, може не всіх там назвати багато людей, але в принципі про них розказали, про тих людей, яких я бачу там на фото, на відео Аркадія Бабченка, у вас там, які там роблять ремонти, посилюють там броню, обшивають металом на автівки тощо. Тобто знайти автівку – це вже таке завдання собі непросте зараз в Європейському Союзі, в тому числі в Естонії. Але ще й довести її налагодити, довести до такого стану, щоб вона захищає життя. І я це теж бачив, і бачив що там буває з цими автівками, так, і в яких обставинах вони використовуються нашими бійцями. А хто ці люди, які фізично, руками роблять це все? Це якісь майстерні, це ваші друзі, це люди, прості естонці, які там мають автосервіси або інші сервіси, які готують те, щоб приходило обладнання в Україну в гарному стані. Я просто знаю, що естонці такі люди, вони нічого не можуть, в принципі, не доробити, як і фіни, як і такі працелюбні народи. Я почну, а потім тоді, Оксана, будь ласка, додай ще, якщо я когось забуду. Спочатку почалося це все, дуже такий міцна допомога в нас була від Кайцеліту. Є така організація Кайцеліт в Естонії, вони належать до Сил оборони. І в нас там є знайомі, і от вони такі перші, хто відгукнувся і почали нам допомагати і порадою, і ділом. І там є, дуже нам допомагав порадою та ділом Кардо, дуже дякуємо йому. Є такий механік Урмас, він дуже часто, він є у нас на сторінці у відео, він робить інструкції, а також він дуже розбирається у машинах, автівках, особливо у військовій техніці, і допомагає нам із бронюванням машин, тобто обшиваємо металом. Ремонт плюс бронювання – це на ньому. Урмас
дуже тобі дякуємо. Ти взагалі красунчик. Є ще в нас майстерня, автосервіс, де працюють українці. В цій майстерні називається вона Alex Cars, знаходиться на околицях Талліну, і там ми обслуговуємо майже всі наші автівки. Хлопці ремонтують гуртом, всі там не беруть багато з нас грошей, а докладають дуже багато зусиль для того, щоб ця техніка працювала безвідказно у наших хлопців і допомагала їм боронити. Також є люди, волонтери, хто допомагає нам збирати, допомагає нам відправляти це все. Це також є люди з Кайцеліто, люди з Айтан Кайца, українці. Є група українки в Естонії. Дівчата дуже нам допомагають і гроші збирати, і ми запрошуємо через них дівчаток до Айтан Кайцта, це там, де сітки плетуть, так, щоб допомагали там плести сітки. Ось дуже багато, всіх не можу підкреслити, якщо Оксана додасть ще там, кого хоче. Так, я б починала взагалі з українок в Естонії. Я знаю, що дівчата нас дивляться, адміністраторки Оксана, Оля, привіт, дяка вам велика. Тому що коли в нас стало питання ремонту машин, і ми думали, як шукати сервіс, незрозуміло було. І тут я, оскільки я є учасницею групи «Українки в Естонії», бачу оголошення від, як виявилося, дружини власника цього сервісу, що ми пропонуємо новий сервіс, і, будь ласка, скажіть, що ви з України, чи слава Україні, і вам ще буде додаткова знижка. Я Ромі кажу: Рома, треба їхати, треба щось починати з хлопцями. І отак через групу «Українки в Естонії» почалася колаборація з цим автосервісом. І, звичайно, сітки, і все інше, і збори, і інформаційна підтримка. Отакі люди в нас гарні, прості і безкорисні. Все, що ви почули, врахуйте, будь ласка, я зараз продовжу, Рома. Тобто до цих людей можна звертатися в той автосервіс, це буде відкритою рекламою, якщо хтось у Талліні буде, якщо з ними співпрацюють наші друзі, то допомагайте їм теж працювати. Ми маємо один одному допомагати. І я хотів запитати, Ром, ти скажи, що ти хотів, у мене до тебе було наступне питання. Так, ще раз повторю тоді назву Alex Cars сервіс. Приходьте, дуже класні хлопці, допомагають нам з машинами. Я хотів додати просто, що є в нас українська спільнота у Талліні, яка така дуже міцна, дуже згуртована, всі один одного знають. Є інші організації, українські і естонські, які допомагають Україні, відправляють і машини, і спорядження, і таке інше. І самі естонці, вони дуже сильно долучилися до цього руху, який спрямований на допомогу Україні. Вони просто неймовірні, вони і допомагають грошима, допомагають діями, приходять, підтримують. Тобто дуже-дуже їм вдячні. І загалом Естонія, як ти правильно сказав, що вона допомагає Україні на державному рівні, дуже багато відправляють і зброї відправляють, там машини також відправляють, техніку військову. І дуже допомагають в плані біженців, тому що приїхала до Естонії велика кількість. В нас в Естонії 1 350 000 населення, а більше 100 тисяч, здається, приїхало вже біженців. І Естонія прийняла таку кількість українських біженців. Всіх намагаються влаштувати, тобто нікого не залишили, всіх прийняли. Я це бачив. Ви мені показували навіть велике судно таке, яке було переобладнане під готель, яке стояло в порту в Талліні. Зараз я думаю, що всі вже своє житло мають, там знімають або десь живуть комфортно. Естонія дійсно дуже гостинна країна. І там, ти там почуваєшся як в Україні, це точно всі навколо свої, крім деяких діячів російського походження,
і я про них теж запитаю, про росіян там. Ну, але після того, коли отримую відповідь на таке запитання, ось зараз, щоб нам усім розуміти, бо, знаєш, ну, всі ж, знаєте, живуть у своїх бульбашках, і хтось про це думає, хтось про це. Ви допомагаєте різним підрозділам. І я розумію, що попит на різне обладнання, зброю або не зброю, він змінювався протягом повномасштабного вторгнення. Що зараз найбільш на часі, які потреби в наших військових є пріоритетними на даному етапі нашої війни? І, ну, і може бути, і скажете, які проблеми, з якими найчастіше стикаєтеся, і як ви їх там якось обходите або перемагаєте, щоб все у вас... Бо у вас як конвейер це працює. Я не встигаю просто навіть стежити за вашими автівками, за вашими караванами. Я таке просто ніколи, чесно, не бачив. Я вам дуже вдячний. Я на власні очі це все бачу. Я ж глядачам кажу, що якби ми могли все це показати, то ви були б дуже здивованим масштабом. Просто не все можемо показувати, але і так зрозуміло. Прошу, пане Роман. Так, не все показуємо, але більшу частину глядачі можуть подивитися на нашій сторінці. Ми постійно звітуємо, робимо фото, відеозвіти і таке інше. Ось, ну, звісно, номенклатура змінилася, того, що ми відправляємо. Якщо на початку повномасштабного вторгнення ми відправляли, ну, дуже багато було одягу, взуття, ну, саме необхідно, там, шкарпетки, все це входило, тобто і цього було дуже багато. І, звісно ж, там плити, плитоноски, захист, окуляри, навушники, ну, багато чого. І саме з спорядження, з індивідуального спорядження бійця. Зараз вже менше до нас звертаються саме за індивідуальним спорядженням. Навіть IFAK, це аптечка така індивідуальна, також зараз вже дуже, ну, так, менше звертаються. Але також і зараз є потреба. Завжди була потреба, є і продовжується це у машинах та дрони. Дрони потрібні. Зараз вже потрібні дрони камікадзе, також ось дуже успішно користуються наші бійці цими виробами. І ми продовжуємо відправляти машини, а також долучились зараз до такої допомоги, як ремонт. Ремонт техніки, якою зараз вже користуються Збройні Сили України. Тобто ось ми повністю ремонтуємо деякі підрозділи, їх автопарк. А як це відбувається практично, Романе, в сенсі в Естонії? Ні. Ми сплачуємо рахунки автосервісу, які обслуговують ці машини. Тобто автосервісів в Україні, які працюють з нашими підрозділами, з якими ви, в свою чергу, працюєте, так? Так. Тому що, ну, це відбувається завжди невчасно, так? Машини виходять з ладу, це невчасно і потребують оперативного ремонту, тому що треба якнайшвидше повернути машину у стрій. І перші, кого ми взяли під таку опіку, це був там один з підрозділів ГУР і, звісно, медичні роти, так, то служби. Ми зараз ремонтуємо машину медичної служби підрозділу Азов, а також 4-та окрема танкова бригада. І вже, ну, десь більш ніж 1 мільйон гривень ми витратили на ремонт машин саме медиків, медичної служби. Я бачив ваші швидкі, дуже гарно виглядають, там на базі мерседесів. Ви десь збираєте обладнання і вже з обладнанням їх переганяєте сюди, так? Також я бачив Аркадія Бабченка,
багато дописів в різних соцмережах про збори на медицину, грубо кажучи. Як зараз з медициною, я просто, ну, і там і турнікети в тому числі, ну, таке найнеобхідніше на фронті, да? Як просто дискусія зараз йде, в тому числі в українському суспільстві, просто сьогодні я бачив, там хтось там або в міністерстві, або десь сказав, що медициною всі забезпечені, але волонтери кажуть, ну це не зовсім так, це потрібно те і те. Ви як люди абсолютно незалежні, які живете в іншій країні давно. Що ви про це думаєте? Як з медичним обладнанням, як з постачанням найнеобхіднішого для рятування життів солдатів наших? Угу. І я знову почну, а потім Оксана додасть, в неї там теж є власний досвід. Не вистачає. Якщо коротко сказати, не вистачає. Тобто ми це чуємо від військових постійно, турнікетів не вистачає, а ще є велика проблема з тим, що турнікети не є якісними. Тобто багато китайських підробок і таке інше. Ми не спеціалізуємося на медичному обладнанні, але час від часу отримуємо такі запити і намагаємося допомагати. Що стосується медичного обладнання, то ми ніколи не орієнтуємося на низьку ціну. Тобто купувати турнікети там великій кількості за 10, 13, 16 євро за одиницю – це неправильно. Це навпаки шкодить, дуже шкодить військовим, коли вони замість надійного турнікету отримують якусь китайську підробку. Тобто, це погано, і це не те, що не працює, а це може бути загрозою для життя військового. Ось. Плануємо далі купувати машини швидкої допомоги. Це, правильно ти кажеш, Mercedes Sprinter. Зараз, сьогодні, трохи пізніше скажу, що ми плануємо відкрити збір для окремого батальйону імені Номана Челебіджі-хана, якщо я правильно все сказав. Не пам'ятаю тільки номер, вони нещодавно... Давай я скажу, щоб усі запам'ятали. Ми називаємо так між собою перший кримський штурмовий окремий батальйон, а офіційна назва така, тому що він перший, саме кримський, створений на базі представників корінного народу України і тих українців, які жили в Криму, і хто найбільш хоче повернути Крим, який вмотивований ще й особисто в цьому. Так? Але в нас і міністр вже такий оборони. Ось такий просто ідеологічний принцип, що якщо ти хочеш першим увійти в Крим, то йди до цього підрозділу. Так? Ось, офіційна назва така: 48-й окремий штурмовий батальйон ТРО ЗСУ. Крапка. Все зрозуміло. Тобто він сформований був на базі, знову ж таки, це пішло все з Сил територіальної оборони, які зараз є невід'ємною частиною Збройних сил України, і вже мають, як ми бачимо на прикладі цього підрозділу, мають штурмові підрозділи. Штурмовий підрозділ, напевно, ви розумієте, що це підрозділ, який звільняє територію, звільняє нашу землю. Тобто це люди, які просто на самому передку і воювали, і воюватимуть. Тобто, от так я розповім, думаю, всім зрозуміло. За всім іншими довідками звертайтеся, дивіться АТР, там є координати, телефонуйте або пишіть мені там в соцмережі, або Ленуру Ислямову, командиру, пишіть. Ви всю інформацію отримуєте і зможете долучитися до лав, якщо ви десь вже служите, або хочете служити, або ви отримали повістку, це теж можливо отримати, щоб вас приймуть, якщо ви дійсно цього хочете, для цього окремого штурмового кримського підрозділу. Прошу, продовжуй, Роман. Хай Оксана додасть про свій досвід. Вона нещодавно їздила в Україну, якраз відвозила машину швидкої допомоги. І ось з чим вона... Який досвід в неї був? Так. Ти, Роман, сказав, скільки ми відправили вже швидких? Ні. Ні.
Кажи. Ні, не було. Тобто з початку повномасштабного вторгнення ми дійсно неодноразово допомагали медикам. Зокрема, ми відправили в перший, тоді він ще не був першим кримсько-татарським батальйоном, одну швидку. І готуємо до них ще 2. Госпітальєрам було відправлено 2 швидких, в Азов 2 швидких, спецпідрозділ 1, і 4-та танкова також була броньована швидка. І от нещодавно я повернулася, я відвезла у 112-ту бригаду ТРО ще 1 швидку, тобто загалом ми відправили 8. І в мене було також завдання, доручення від групи Айтамкайцта, які отримали 3 чудових рулони бавовняної чистої тканини, але яка їм не підходила по кольору, за кольором, для плетіння сіток. Тобто 3 рулони, 1,5 метри на 100 чистої бавовни, і вони вирішили віддати її в якийсь шпиталь, там на простирадла, чи якось, аби медики використали. І мені дуже допомогли місцеві знайомі, знайшли мені інформацію, що Національно військово-медичний клінічний центр Київський може це прийняти. Тобто, коли я приїхала в Київ зі своєю швидкою, я ще мала заїхати в цей головний військовий клінічний шпиталь і віддати там цю тканину. І от, хто київляни, вони знають, що добре охороняється територія, що там ти просто так не зайдеш, не заїдеш. Мене зустріли, ми приїхали на цій швидкій до пункту, де її треба було розвантажити, і я так трошки подивилася. Мене дійсно вразило те, наскільки великий об'єм роботи роблять медики зараз. Не тільки фізичної роботи, а ще психічної, емоційної, психологічної. Тобто вони дійсно на своїх плечах несуть зараз дуже багато. І я усвідомила, що оскільки в нас йде контрнаступ, то цей об'єм збільшився. Тобто їм важко, їм складно. І тому я приїхала, ми поговорили із Романом і вирішили, що ми розширимо сферу нашої діяльності, аби більше допомагати медичній службі ЗСУ. І тому зараз ми почали перемовини щодо співпраці з одним із штабів ССО, одного з регіонів України, щодо комплектування і закриття їхніх потреб. Бо їм дійсно потрібна допомога. Медицина – це те, що ніколи не стоїть на місці. Не можна сказати, що ми до всього готові. Зрозуміло. Тобто допомагайте всім. Все, про що просять представники САБ.ЮА, це абсолютно в нагоді. Вони працюють на замовлення, вони роблять лише те, що дійсно потрібно бійцям, медикам тощо. І за кожну річ вони відповідають особисто. Але були такі спроби наклепів на волонтерів. Це була ціла кампанія. Просто якщо хтось пам'ятає, що була тоді Шарії, ще з декількома людьми накинулися на волонтерів, які допомагають Збройним силам України, на фонд Стерненка, і в тому числі на САБ.ЮА накинулися з абсолютно безглуздими і безпідставними звинуваченнями з метою знищити авторитет як всередині країни волонтерів, які допомагають безпосередньо армії, так і за кордоном. І один з ударів прийшовся якраз на САБ.ЮА в Талліні. Я хочу, щоб ви, може це і неприємні спогади, щоб ви згадали, як це відбувалося, чому, на вашу думку, такий напад стався, і як ви відреагували на це, і чи це вплинуло на вашу роботу, бо Росія війну веде в різний спосіб, в різних галузях, в різних, я б сказав, вимірах, і це не завжди всім очевидно, але я хочу, щоб ви розібрали цей кейс, бо багато брехні про волонтерів і тут, і всередині України розповсюджується за допомогою ботів, тролів, якихось агентів впливу, і багато хто на це купляється.
Ось як, і, в принципі, як відрізнити нормальних волонтерів від шахраїв? Шахраї теж є, але ну, це є чітка межа між шахрайством і волонтерством, і це ніколи не можна змішувати, і тим більше бруд виливати на людей, які, ну, але цим займаються, я підкреслюю. На це купляються там різні люди, а займаються цим спочатку росіяни. Ось ваш негативний, але все ж таки переможний досвід у цьому, я думаю, стане в нагоді і іншим волонтерам, як в Україні, так і в різних країнах. Угу. Так, був такий негативний досвід. Ну, всім зрозуміло, чому це, в принципі, робиться, тому що волонтерська підтримка Збройних сил України, вона дуже суттєва з самого початку повномасштабного вторгнення, і це один з основних стовпів, на якому стоїть також наші Збройні Сили України. Так? Як мені сподобався вислів, ми ті, хто носить рояль, на якому грає ЗСУ. Ось, і волонтерський рух – це дуже важливо. Це також розуміють і за перебріком, тому вони всілякими діями роблять перешкоди якісь, так? І тоді на нас накинулися абсолютно необґрунтовано. Звинувачення були на нас і на Аркадія Бабченка, нібито Аркадій Бабченко отримує велику якусь там зарплатню з нашого фонду, купляють якийсь металобрухт, який нікому не потрібен, який нікуди не їде, ну і таке інше. Це все було, звісно, спростовано. Ми підготували деякий матеріал. Аркадій написав статтю з приводу цього. Більше того, на одного з блогерів, який тоді на нас накинувся, Аркадій подав на нього у суд. Сподіваємося, що це завершиться у нашу користь. На гроші, які будуть відшкодовані з цього процесу, ми плануємо купити ще одну вантажівку для Збройних сил України. Ну, ідея прекрасна. Да, щось я чую, але не бачу тебе, Романе. Оксана, ти з нами зараз? Да, я з вами. Я б не сказала, що це якось був прям удар по нас. Скоріше за все, це був, як на мене, тобто людина, яка робила напад, вони все ж таки в першу чергу казали про Аркадія Бабченка. І він цим займався. Тобто з нашого боку, те, що ми робили, це був перший і єдиний раз, коли ми надали Аркадію для написання спростування свої фінансові документи, тобто виписки з банківських рахунків. І мені здається, що люди, які пишуть ці напади, вони роблять якісь припущення, які, скоріш за все, в будь-якій непорядній організації були б правдою. Тобто, а чому це ненормально сплатити своєму інфоблогеру, тобто людині, яка підтримує якісь там гроші, тобто премію якусь. Але в нас цього не було. Просто це важко припустити, що Аркадій Бабченко дійсно жодної транзакції на його рахунок чи рахунки його там членів родини, не було жодних транзакцій з рахунків Sub.ua. Друге, ті люди, які в це вірять, вони не дуже розуміють волонтерську роботу. Тобто їм здається, що, наприклад, щодо тих вантажівок, що ми щось купили, щось відправили, і ЗСУ це там отримало десь в полі, і і працює з цим. Але вони не розуміють механізму, що спочатку йде запит від військової частини. Тобто ми нічого не робимо взагалі, поки в нас нема запиту. По всій необхідній формі, з печаткою, з кутовими штампами, на бланку військової частини чи Міністерства оборони, розумієте? Потім ми починаємо це робити, вони нам кажуть, що саме нам треба зробити з машини, як було з Лінуром, що нам треба зробити бронювання чи покласти метал. Тобто ми отримуємо всі вказівки напряму від командування військової частини.
Після цього ми підписуємо всі документи і робимо доставку, підписуємо документи, і всі залишаються щасливими. Тобто люди, які кажуть, що там ви щось там вкрали, чи в нас є всі папери, ми ж знаходимося в Європі. Нас контролюють тут і банки, і в нас же є і податкова, і все в нас працює добре. Це, знаєте, таке припущення частіше за все роблять люди, які самі б із задоволенням вкрали щось, але не мають можливості. Вони думають, що якщо через людей проходять гроші, то точно щось прилипає до рук. Але я ось дивлячись просто прямо в екран і в очі моїх друзів Романа, Оксани і Аркадія, який за кадром, можу сказати, що я абсолютно довіряю цим людям. Цим людям абсолютно довіряє Ленур Ислямов, командиром нашого окремого 48-го штурмового батальйону. Цим людям абсолютно і Аркадію довіряють всі, хто їм колись допомагав. І я скажу так, що Аркадій жодної копійки ніколи собі не візьме. Просто в нього в прошивці, в його мисленні цього немає. Тобто, якщо хтось, і так само про Романа і про Оксану, і про Яну, і про інших, так, то просто люди не для того живуть. Так? А припущення таке роблять люди, я, напевно, здогадаюся з першого разу. Я абсолютно певен, я не пам'ятаю імен, хто на вас там, крім цього так званого блогера-сотника, якого я раніше мав огиду знати, на жаль, і думав, що він нормальна людина. Там ще якісь там в Естонії, але щось мені здається, що це абсолютно геть, це не естонці. Да? Хто вам протидіє в Естонії, в першу чергу, і взагалі? Хто ці росіяни, давайте прямо скажу, навіщо вони це роблять, яка їхня мотивація? І як взагалі ви живете поруч, там, в принципі, багато, небагато, але є ватники в Естонії, в Талліні в тому числі. Як ви до них ставитесь, як вони до вас, чи вони вам заважають? І взагалі таку обстановку розкажіть в Естонії щодо так званого російськомовного населення, яке, я не пам'ятаю, що воно щось корисне робило, а шкоду вони роблять постійно і відчайдушно. На жаль, є проблема така, але дивись, не буду казати, що там це 100%. Так, є російськомовні, які тут давно живуть вже, і які є, безумовно, вони мої друзі, і я їм привіт теж передаю. Так. Да, це абсолютно не про всіх, але ми ж розуміємо все. Так, і вони прийняли європейські цінності і дуже допомагають Україні та українцям. Але є багато тих, хто передивився російського телебачення і продовжує його дивитися, не дивлячись на те, що в Естонії воно заборонено, тобто вони користуються інтернетом і так далі. І ці люди дійсно дуже багато роблять поганого і в інформаційному плані, і якщо зайти на естонські російськомовні ресурси СМІ, так, то там в коментах страшне, що коїться, там вони пишуть дуже погано і ніколи не довіряють, там поливають брудом все, що робиться. Тільки щось виходить в інформаційному фоні, що спрямовано для допомоги Україні, вони одразу це все критикують і у самому такому не дуже гарному, тобто пишуть бруд, постійно бруд, не обґрунтований. З приводу тих людей, які там більш-менш відомі, там Сотник, Шарій, чи цей наш місцевий, до речі, також російськомовний блогер, одні хотіли хайпу, інших, може, там хтось замовив та сплатив їм це, тому що вони більш відомі. Не знаю, тобто, чим вони керуються, але ми, я вважаю, гідно вийшли з ситуації, показали все, як є, тому що людям також треба, якщо є вже якийсь там наклеп, то треба на нього відповідати. Не можна замовчувати це, тому що це дуже шкодить в інформаційному колі. І ми відповіли на це все, і дуже гарно з цієї ситуації вийшли, показали
показали, як воно є на самому ділі, так як воно дійсно, як все це працює. А з приводу машин, то якщо там хтось писав, що в нас машини були, які не дуже підходять військовим, тому що вони старі, то це можуть таке писати тільки люди, які не дуже розуміються. На війні ці старі машини дуже цінуються військовими. Тому що стара техніка, вона менш вимоглива. Її тільки треба довести до ладу, якщо б на неї можна було знайти розхідники, так, щоб її відремонтувати, щоб вона їхала. Військові дуже цінують цю техніку, тому що вона проста. Там 3 дроти, які живлять всю електричну систему, і можна відремонтувати цю машину молотком та гаечним ключем. Там це зробити. Все. І машина далі виконує свої завдання, функціонує, допомагає військовим. Я хочу, знаєте, що я вам обов'язково наприкінці програми залишу для нашого збору, про який ви хочете сказати, про ваші найближчі плани. Просто чітко вам 5 хвилин на це залишу, і нас залишається десь 15 хвилин до кінця. А поки що я хочу, знаєте, про що вас розпитати? Волонтерство – це завжди люди. І не лише погані, які зазвичай там десь за очима, там, за спиною щось роблять, а й люди, яких ви бачите там в обличчя, з якими маєте справу. Я думаю, що за цей час, за 1,5 роки вже вашої праці, багато випадків різних і різних людей. Але, напевно, є якісь такі людські ситуації, якісь людські стосунки, які вам запам'яталися або тривають досі, або якісь випадки, які вас вразили на цьому вашому шляху. Я думаю, що розказати щось цікаве, добре про волонтерів і про військових, які з ними співпрацюють, це б так було правильно в цьому етері, бо ж ми, в принципі, це етер про людей, не про техніку. Може, Оксана розповість якісь цікаві історії. Може, Оксана. Для мене найкращі люди в волонтерці. Тобто всі найкращі люди, вони знаходяться зараз в волонтерці. Для мене достатньо спитати, тобто я розумію, коли людина приїхала, там вона розгублена в Естонію, там біженці, да? Людина ще не має можливості волонтерити. Але якщо вона в волонтерку не пішла, скоріше за все, щось не так. Більшість волонтерів, 99%, вони правильні, вони думають правильно, вони роблять правильно, і 1% є такий типу дефект. Мене вражало спочатку, тобто в мене нема таких волонтерів зараз, з якими там я не спілкувалася, з якими я спілкувалася спочатку. Мене вражало, як військові нас консультували щодо того, що купити, що краще відправити. Це було дійсно дуже зайняті люди, дуже такі вагомі люди, мали естонські, мали багато часу для того, щоб там сидіти і нам пояснювати, показувати, розповідати. Це найголовніше і найцінніше для мене. Друге, це організаторки Яна і Ану, які плетуть сітки, і наші українські люди, біженці, які приїздять сюди, і дійсно тільки трохи оговталися, вони йдуть плести сітки. Розумієте? Тобто нація залізобетонних людей, які вже ти приходиш, вчора ти їх бачив там десь на вокзалі, через тиждень вони вже плетуть сітки, співають «Червону калину» в цьому великому залі, де ти, Айдар, був, де ти бачив. Розумієш? І це просто неймовірно. І я дуже-дуже пишаюся естонським народом, українським народом, всіми людьми, які допомагають Україні перемагати. Ой, слухайте, додаткове запитання. Все одно до Оксани або до Роми. А чим естонці схожі на українців і чим різні, на вашу думку? Просто як люди. Ми ж все ж таки не близькі зовсім сусіди, да? Розкажіть, просто на такому рівні, на людському. На мою думку, ми маємо 2 такі спільні риси.
Це перше працьовитість. Естонці та українці дійсно дуже працьовиті люди. Всі естонці там дуже люблять також працювати і на землі. Ну тобто такі господарі все роблять. Ну, українці в нас це традиційно з малку всі там огород, там щось ще. Ну працюють, всі працюють. І друга спільна риса, на мою думку, це любов до пісень. І ось працюють та співають. Ось, на мою думку, це такі от спільні риси дуже-дуже. І мова, мені здається, також це дуже важливо, тому що українська мова співоча така. І ось мені подобається естонська також, вона така м'яка, також співоча, що допомагає також, може, і у тому, що люди люблять співати народні пісні. В Естонії, якщо ви знаєте, то коли Радянський Союз розвалився, то була співоча революція на той момент. Тобто люди піснями такими патріотичними гуртувалися, співали і виказували свій протест до тієї радянської влади. Я це добре пам'ятаю. Мені тоді було якраз там десь 18-17 років, і ми так дуже були здивовані. Я пам'ятаю, це співоче поле. Ну, я там уже був фізично, але я пам'ятаю кадри, де там просто майже вся Естонія була. Естонія не така велика, але там сотні тисяч людей для Естонії в одному місці. Ну, вони не просто співали, вони цим виказували свою рішучість Радянському Союзу. І так само робили і в Латвії, і в Литві, ну приблизно, просто в Естонії там є своя там особливість якась. Ось, Оксана, щось можеш додати про естонців і українців? Я наведу один маленький приклад. Я знаю біженку, якій в Естонії притулок надала родина, в якій бабуся розуміє українську мову. Під час депортації естонців, Бо під час депортації естонців у Сибір їх прихистила українська родина, яка була депортована в Сибір, там десятиліття до того, розумієте? Тому оце віддавати, воно є в українцях, бо їх дійсно прихистили, розумієте? І вона є в естонцях, бо вони зараз, вони нам фактично роблять те ж саме, що трохи менше, ніж 100 років тому зробили українці для естонців. Слухайте, Романе, Оксано, а може зняти якийсь фільм про цих людей, якщо люди в Естонії розмовляють українською через те, що їх врятували колись українці в Сибіру? Мені здається, це кіношна історія в найкращому. Це не таємниця, Айдер. Це взагалі не таємниця. Естонці дуже добре це знають. Так, це поширена ситуація така. Це коли у 18-му році почали депортувати українців у Сибір, а Естонська Перша Республіка, вона була з 18-го по 40-й роки. І у 39-му вже, здається, почали, але у 40-х роках були такі масовані репресії естонців до Сибіру. І знаємо, так пам'ятаємо з історії, як це відбувалося. Це жахливі умови, таварняки, коли людей туди просто там пхали, як, не знаю, нелюдські умови, і доїжджали у Сибір не всі. Тобто там їхали цілі родини, але дуже часто діточок гуртували у центр цього вагону, а дорослі люди, вони там замерзали у дорозі та ще щось. І ось ці діточки, їх приймали до себе родини українців, які раніше були туди депортовані. Тому в нас є такі ось вже вони похилого віку естонці, які повернулися вже потім після розпаду Радянського Союзу, і вони тут оселилися, повернулися на родину, і вони знають, розуміють українську мову, тому що в нас є такий ось важкий період в історії спільний у естонців та українців. Якщо хтось міг подумати, що я цього не знаю, я дякую за такий історичний екскурс Роману і Оксані, бо дійсно хтось і не знає.
Я це вивчав. Ну, ми знаємо, що естонці, як і литовці, латиші, були депортовані. Там сотні тисяч людей, сімей, десятки тисяч сімей були депортовані так само, як кримські татари свого часу. І це було і до Другої світової війни, і після. І це відбувалося довго. І мій особисто мій дідусь, він теж був колись, його сім'я була в вигнанні, виселена, так, як куркулі туди. Вони там, він вперше я про естонців почув від свого дідуся рідного, який жив там в Сибіру. І теж я просто не знав, що люди українською досі розмовляють. І я кажу, що це треба просто знімати, але ну, ви колись самі розберетеся, зробите це, бо це теж історія, це важливо. Залишається в нас 3 хвилини буквально. Я хочу, щоб ви розказали про той збір, який ви який відкрили для підрозділу окремого кримськотатарського імені Номана Челебіджіхана. Тож прошу. Так, тоді я швиденько дам. Тобто сьогодні анонсуємо, відкриваємо збір для 48-го окремого штурмового батальйону ТРО ЗСУ імені Номана Челебіджіхана. А саме це буде машина швидкої допомоги, Мерседес Спрінтер, амбуланс 2016 року. Його вартість 15 тисяч євро. Він обладнаний, там є ноші, необхідне яке там медичне обладнання. Якщо там чогось не буде, то ми потім доукомплектуємо, тому що частину обладнання забирає лікарня собі. Це машина, яка ще ось місяць тому працювала у лікарні у Фінляндії. Та ще 2 машини – це військові машини Chevrolet М1009 та М1028. Вартість однієї автівки 6650, іншої 8750. Вони не нові, але дуже працьовиті машинки. Вони кінця, здається, 80-х років і були основною одиницею армії США. Тобто ось такий збір, загальна сума збору 35 400 євро. І ці машини можуть працювати разом, тобто позашляховики, пікапи, вони можуть вивозити поранених з красної зони, так, з самої гарячої, потім передають їх медичній службі до цієї швидкої машини, яка буде далі вже надавати медичну допомогу та відправляти у лікарню військових Збройних сил України. Оксана, щось додаш? Я хочу подякувати всім людям з усього світу, які нам допомагають, які донатять нам, які не кидають нас, допомагають нам допомагати Україні, які лайками, репостами, вподобайками своїми, коментарями нам надають інформаційну підтримку. Я дуже-дуже всім вам дякую. Будь ласка, продовжуйте це робити. А я, залишається просто хвилина вже, я хочу додати, що всі реквізити для цього збору, досить великого для нашого підрозділу, є в коментарях на Ютубі. Заходьте, до речі, підписуйтеся на Ютуб телеканалу АТР і дивіться наші етери з такими людьми, як Оксана і Роман, і всякими Аркадіями за кадром, хорошими теж дуже. Ось я закликаю вас усіх долучатися, особливо тих, хто мають стосунки з Кримом, хто хоче якнайшвидше повернутися в Крим. Тож ми маємо всі допомагати людям, які це будуть робити своєю сміливістю, своєю честю, гідністю. Тощо долучайтеся. Я вдячний всім, хто нас дивиться зараз в будь-якій країні світу. І вдячний конкретно, я хочу ще раз подивитися вам в очі. Дорогі мої Оксана, Романе, Аркадію привіт передавайте, Яну привіт, Карині привіт, усім привіт, Олексію привіт. Я вас дуже люблю і не хочу розставатися, просто час прямого етеру вже сплив. Допомагайте цим людям, допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. Дивіться АТР далі, тут буває цікаво.